привіт! Я Роман Ураган! І це прогноз погоди. Завтра температура до плюс 25. І вгадайте, що? Правильно, дощ! Дніпро готується до пляжного сезону. Група дніпровських ентузіастів за власним бажанням працюють над екологічним пляжем. Облаштовують зону відпочинку біля готелю «Парус». Розчистили берег від каміння, засипали піском та встановили сміттєві баки. А біля води укладуть рулони штучної трави. Шкода, що купатися тут не варто. А так, ну чим не Дубаї? Дощі дають гарний урожай. Житель Харкова вирішив поїхати в ліс за грибами. І його час не був потрачений даремно. Чоловік виявив в лісі біля селища Коротич гриб вагою більше 7 кілограм. За його словами, він часто ходить за грибами, але такий великий гриб-дощовик він знайшов вперше. Знайдений гриб був частково посмажений на сковороді, а частково покладений в морозильну камеру. Пощастило чоловіку запасся грибами на цілу зиму. Хмельницький суд розглядає справу самогонщика. Чоловік збував напій домашнього виготовлення за ціною 40 гривень за пів літра. Таким чином він займався господарською діяльністю, щодо якої є спеціальна заборона. Але чоловік заперечив обставини та заявив, що алкоголь не продає, а виготовляє для власного вживання. Проти підсудного свідчив лише один чоловік. Його докази суд визнав недостатніми. І справу було закрито. Мабуть, підсудний просто з тим свідком не поділився вкусняшкою власного виробництва. От і отримав помсту. Хто що має, тим і допомагає. Жителі однієї з вулиць Києва залатали ями на дорозі килимами. Бо не могли дочекатися, коли комунальники нарешті відремонтують дороги. Люди виносили з квартир старі килими та застеляли ями на дорогах. Я їм придумав ще кращу ідею. І теж з килимами. Аби не їздити розбитими дорогами, можна починати літати на килимах вертолітах. І в заторах стояти не доведеться. Новини з курортів. У штаті Вашингтон влада вирішила пришвидшити вакцинацію і зробити її більш привабливою, а тому дозволила вакцинованим отримувати безкоштовну цигарку з марихуаною. Такий бонус до щеплення можуть отримати всі, кому вже виповнилося 21 рік і хто вакцинується не пізніше 12 липня. Нашому уряду потрібно також взяти приклад з даної акції, але замість косячка дарувати оплату комунальних послуг. На цьому в мене все. Всім пока! Андрій, а ти б не відказався від косячка?